були порадами з їхнього досвіду. Тобто вони враховували інституційні чинники, тобто вони робили те, що добре було для них, але коли вони приходили на наше культурне тло, вони провалювалися. Тобто виявлялося, що практично неможливо реалізувати деякі речі, які добре працюють там. І ми таким чином методом тику з'ясували, що ми не німці, ми не американці, ми не поляки, ми не японці. І тоді постало питання, а хто ми такі? Друга річ полягає в тому, що ми постійно індикатори перетворювали на цілі, і проблема полягає в тому, що індикатор завжди має залишатися індикатором. Це щось таке, що ми переважно не розуміємо в будь-якому управлінні проєктами. Я дам простий приклад. Український уряд перетворив курсову стабільність, яка є індикатором здоров'я економіки, на ціль. І в результаті ми тепер кладемо здоров'я економіки для того, щоб тримати цей один індикатор. Уявіть собі, що ви будете єдиним індикатором, наприклад, своєї здоровості, ви будете визначати, наприклад, там, не знаю, там, тривалість вашого сну. І от що б ви не робили, ви маєте 8, що б не було, ви 8 годин маєте спати. Тобто ми точно так само бачимо, що постійно індикатори перетворюються на цілі, це постійно збиває приціли. Ще одна річ, це те, що ми пробували робити зміни згори вниз. Тобто зміни робилися через владу, зміни робилися через якісь там з-під якоїсь євроінтеграційної палки. Це практично те, що ми маємо в сьогоднішній країні, коли там цілий пакет законів зараз приймається просто під угоду про асоціацію. І тут це вже є предметом такого глибшого вивчення, я мушу це скомкати буквально в одну-дві тези, але тут суть полягає в тому, що ми нарешті починаємо зараз розуміти, чому у нас це не працює. Чому це може працювати в якихось там, наприклад, азійських країнах, чому це не працює в нас. Ми виходили завжди з припущення про те, що Україна є східноєвропейською країною. От мені здається, що для кожного в цьому залі логічно, що Україна дорівнює Східна Європа. Ну, на карту дивилися? Східна, ну, правильно, так? Чим далі, тим більше ми починали дивитися на досвід управлінський і український, ми бачимо, що щось не так. Тобто щось в нашій Східній Європі не працює, тому що одна з речей, яка відрізняє Східну Європу від Несхідної, наприклад, там від Центральної чи від якоїсь іншої, полягає в тому, що сконцентрована держава. Є високий рівень концентрації ресурсів, є високий рівень концентрації влади. І в тому сенсі я б сказав, що Східна Європа – це схоже до Донбасу. Можливо, Крим. Але не вся Україна. І те, що ми розуміємо, це те, що Україна реально є на розламі і має в собі кілька різних ідентичностей. Якщо ми говоримо про свій склад за критерієм ідентичностей, але так само належить до різних дискурсів. І є центральноєвропейський дискурс, він дуже слабенький, але він є на заході України. Є східноєвропейський дискурс, він достатньо сильний, але так само в обмеженому просторі. І питання полягає в тому, чи є якийсь інший дискурс, який нас яким ми пронизані, і з кількорічних досліджень, з кількорічних власне дискусій в експертному середовищі, я можу сказати, що ми скорше належимо до Південної Європи, ніж до Європи Східної. І коли ми починаємо дивитися на українські проблеми через призму того, що відбувається, наприклад, з Південним Італією, через призму Греції, через призму Іспанії, раптом наші проблеми стають набагато зрозумілішими. Як зрозумілішим стає, що з нами робити? І в цьому сенсі таким дуже цікавим прикладом, дуже цікавим непрямим проявом є розселення, міграція українців, які їдуть працювати в Європейський Союз. В той момент, коли поляки в основному окуповують Північну Європу, це Британія, це Ірландія, де 5% населення зараз це поляки, а ви знаєте, що поліція шукає найбільшого порушника правил дорожнього руху, який десь 50 тисяч порушень на рік робить, має ім'я право, прізвище Язди. Тобто право Язди. Тому що польські права, вони постійно пред'являють цим ірландським поліцейським, вони не розуміють, де написане ім'я, де написане прізвище, і права на водіння записують їх ім'я і прізвище.
І практично це означає, що в нас набагато більше південно-європейського, ніж ми собі уявляємо. Я б не став стверджувати, що ми є абсолютно південно-європейською країною, але ми скорше за все закриваємо ось це пасмо Португалія, Іспанія, Італія, зокрема Південна, Греція, Болгарія, Туреччина, Україна. І це практично означає, що нам треба дивитися на себе через іншу призму. І останнє – це дуже низький рівень управлінської грамотності, який, щоправда, швидко підвищується. Низький рівень управлінської грамотності, по великому рахунку, його легко пояснити управлінським, його легко пояснити історично. Люди, які належали до української ідентичності, впродовж приблизно останніх 10 поколінь взагалі не мали можливості приймати жодних управлінських рішень, які стосуються когось далі, ніж їхня родина. Якщо ви хотіли зробити, будучи українцем, кар'єру в Російській імперії чи в Австрійській імперії, вам практично треба було вийти з своєї ідентичності, покинути свою ідентичність, стати росіянином, або стати австрійцем, або стати німцем, чи чехом, чи поляком, чи євреєм, чи ще кимось. І практично ваші управлінські здобутки залишалися в тих дискурсах. Тобто в українському дискурсі нічого не було. Тобто іншими словами, ваші односельчани, вони нічого не знали про те, як ви навчилися, наприклад, делегувати. Як ви навчилися основам тайм-менеджменту, як ви навчилися бути відповідальними і так далі. Це практично означало, що кожне наступне покоління починало з тої самої нульової точки в управлінських знаннях. Зараз це змінюється, бо ми зараз дуже швидко всмоктуємо в себе управлінські знання. Це наші передумови. Це є штука, яка, на мою думку, мала би викладатися принаймні всім гуманітаріям, університетах, але вона абсолютно чомусь не викладається в цій країні. Це є цінність на карту світу. От як ми з вами звикли бачити географічну карту світу, тобто карту світу, де є континент Євразія, Африка, є Австралія, є Північна Америка, Південна Америка і так далі. Тут це є ціннісна карта. Це є одна з простіших карт, вона розділена практично тільки за двома критеріями. По вертикалі маємо цінності від традиційних, я так робив, твій батько так робив, дід твій так робив, і ти так робити будеш. До секулярно-раціональних. Поясни мені чому. А які аргументи, так? А по горизонталі маємо цінності від цінності виживання до цінності самовираження. І практично те, що ми бачимо, що країни групуються за двома критеріями. Перший критерій – це релігія. Релігія критично важлива. Чому? Бо релігія дає визначення ключових дефініцій. Наприклад, ключових понять. Дефініції ключових понять. Наприклад, що таке чесність, що таке справедливість, що таке ініціатива, що таке добре виконана робота. Навіть ті суспільства, які є дуже агностичними, наприклад, скандинавські суспільства, вони все одно є частиною тої традиції, з якої вони вийшли, в даному випадку, наприклад, християнської. І тому приналежність до тої чи іншої релігійної сфери, до тої чи іншого релігійного світу є дуже важливою. А так само друга річ, яка визначається, приналежність до імперії. Чому? Тому що імперії встановлювали свої правила і, відповідно, спадщина залишалася з ними. От я зараз тільки повернувся з Туркменістану, який обрав дуже інакший шлях розвитку від України. Але коли ми дивимося на купу їхніх законів, наприклад, закон там про міліцію, вони практично, вони кальповані, вони практично ідентичні. Тобто все одно радянське правове поле тяжіє над нами і буде ще тяжіти там багато-багато-багато років. Єдина країна, яка спробувала системно вирватися, це Грузія, яка запровадила прецедентне право, тобто вони практично вийшли з радянської правової традиції. І то не зовсім. Ось Україна. От наша позиція. Ми є в православному світі, поруч з католицьким світом, недалеко від нас конфуціанські країни. Але давайте попробуємо характеризувати себе в двох площинах. Ми достатньо раціональні, тобто ми достатньо високо. Загальний рівень освіченості і загальний рівень грамотності є достатньо високим. І по великому рахунку цей вертикальний показник – це є показник індексу людського розвитку. Індекс людського розвитку – це один з небагатьох індексів, де позиція України є більш-менш пристойною. Україна має 69-ту позицію в індексі людського розвитку Організації Об'єднаних Націй, який практично показує, що Україна є майже 100% писемною, тобто рівень грамотності є, рівень писемності є достатньо високий, є достатньо добра чи відносно добра базова освіта. А тепер, коли ми дивимося
в горизонтальному розрізі ми бачимо, що Україна дуже чітко зміщена ліворуч. І практично ми належимо до тих країн, які мають невирішені безпекові питання. І наші невирішені безпекові питання – це є наслідок нашої історії. Тут подивіться на кілька поколінь ваших предків, і ви побачите, що з кожним поколінням щось ставалося. Кожне покоління мало якісь потрясіння. Як не Голодомор, то Чорнобиль. Як не Чорнобиль, то Друга світова війна. Як не це, то якісь репресії. Як не якісь репресії, то якісь несподівані політичні рішення, які розривали сім'ї, які примушували кудись їхати і так далі. Як не піднімати якусь селіну, то ще. І практично це означає, що вся країна є в стані напруги, тривоги і очікування того, що щось погане має статися. І, звичайно, ця річ дуже сильно демотивує і дуже сильно паралізує, тому що практично то з нами постійно стається те, що стається з людиною, коли, наприклад, відбувається вплеск адреналіну, зникає периферійне бачення, фокусуємося, бачимо тільки те, що перед собою, тобто практично ми випадаємо з розуміння своїх перспектив, втрачаємо свою суб'єктність, стаємо об'єктами, ну і далі всі ці речі, які ми знаємо. Шлях модернізації в світі переважно йде з нижнього лівого кутка до правого верхнього. Тут багато складнощів, тут теж є складнощі, але вони зовсім іншого порядку. Тут люди самовиражаються і тут вони достатньо успішні, тут люди борються за те, щоб вижити. Ми це дуже чітко бачимо, коли та сама карта, накладаємо на неї карту ВВП на душу населення, бачимо, що ось тут маємо менше 2 тисяч доларів на душу населення ВВП, а тут маємо понад 15 тисяч доларів, причому деякі країни мають суттєво більше, тобто вони мають там 30-40-50 тисяч доларів на ВВП на душу населення. Це практично означає дуже високий рівень заможності. Ярослав Грицак, професор, який дуже багато зробив для того, щоб інтерпретувати ціннісну карту для України, він власне каже, що цінності мажуться на хліб. Іншими словами, ваша свідомість визначає ваше буття, так само, як і ваше буття визначає вашу свідомість. Переформулюю це ще раз. Ми привчені до того, що буття визначає свідомість. Насправді ці дві речі взаємопов'язані. Наша свідомість точно так само визначає то, де ми в кінцевому результаті опиняємося. І це є одна з речей, яку, наприклад, не може зрозуміти російська політична еліта. Вони не розуміють, що будь-які спроби інтегрувати Україну всередину себе приведуть до того самого, до чого привела спроба інтегрувати ті країни, які не належали до російського культурного поля в 19 столітті, в Радянський Союз. Рано чи пізно це призведе до розпаду. Давайте ми закінчимо і тоді будемо питання. Добре? Більшість країн Європи модернізувалися, рухаючись знизу вгору. Тобто, іншими словами, що ставалося, зростала секуляризація. І практично це є той спосіб, який ми приймали як логічний спосіб модернізації для себе в 90-х роках, можливо, на початку 2000-х, але вже тоді починало відчуватися, що щось не працює. Тобто, можливо, те, що оцей рух знизу до гори, це не є те, що нам критично необхідно. Тобто, ми достатньо високо вже. Питання в тому, що одиниця зусиль на модернізацію практично буде приводити, можливо, до менших результатів, ніж то, що можна було очікувати. І практично те, що ми маємо в країні, це конфлікт двох порядків денних. Чинний порядок денний, який зараз практично ми бачимо, це є так званий порядок денний ідентичності. Це є порядок денний, який, власне, є порядком денним виходу або з традиції або приналежності до традиції. І що у нас в цьому порядку денному? Мова, релігія, ставлення до культури, ідентичність свідомості і так далі. Практично це є порядок денний, який дуже сильно сфокусований на минулому. Альтернативний порядок денний – це порядок денний, який не фігурує зараз в країні як пріоритетний. Це є порядок денний безпековий, який відповідає, повернемо назад слайд, на нашу дуже незахищену позицію по безпеці. То ми є серед тих країн, які вразливі, які уражені. І практично це є порядок денний, спрямований на те, щоб вирішити наші безпекові питання. Це і вирішення базової безпеки. Ми говоримо про фізичне виживання, про якість доріг, про якість шкільної освіти, про якість медицини. Ми говоримо так само про ставлення до правил декорупції. Ми так само говоримо про освіту як засіб успішності, засіб виживання, етику праці, підприємництво, можливості і ставлення до майбутнього,
а не до минулого. В Україні ми мали дві можливості. Ми мали, маємо можливість порівняти ці речі. Дивіться, якщо подивимося назад на порядок денний, на оці два порядки денні, то соціологічні опитування показують, що оцей порядок денний, нижній, набагато важливіший для українців, ніж оцей порядок денний. Іншими словами, ми з вами тут зараз сидимо і обговорюємо майбутнє, це для нас набагато важливіше, ніж то, хто якою мовою розмовляє. При тому всьому, більшість політичних рішень українці приймають за оцим порядком денним. Тобто наші голосування відбуваються за першим порядком денним. Насправді в історії України, в політичній історії України були два випадки, коли ми йшли за порядком денним безпеки, а не за порядком денним ідентичності. І обидва випадки були в 90-х роках. Останні в 99-му році це вибори Леоніда Кучми і Петра Симоненка 99-го року. От вам виборча карта того часу. Зверніть увагу на те, що немає сходу і заходу в традиційному вираженні. Звичайно, виділяється Галичина з показниками 91-92% за Кучму, але всі інші регіони приблизно 50-50, 50 на 50. Дивіться, тут 56, тут 52, тобто навіть незначуща розбіжність. 49, 52, 50, 51, 53, 46. Тобто ну, практично країна більш-менш гомогенна в своєму розподілі. А тепер дивимося на вибори за цінностями ідентичності. 2004 рік. Ющенко, Янукович. Чіткий поділ. Практично ми говоримо про те, що верхній дискурс розділяє нас на Західну і Східну Україну, нижній дискурс нас об'єднує. За нижнім дискурсом ми практично є монолітною країною. Оскільки для більшості з нас оцей нижній порядок денний є набагато важливішим, ми за ним реально щодня живемо, тому країна не розвалюється. Але що відбувається перед кожними виборами? Відбувається вкид. Очі наливаються кров'ю, в стані ефекту виборці йдуть, приймають свої політичні рішення. Відповідно, на 5 років питання вирішене, тобто на наступні 5 років вже зрозуміло, що як буде розвиватися. Тобто, практично, спроможність громадян самостійно управляти своїм порядком денним, самостійно визначати, що є важливе, буде впливати на те, наскільки країна зможе системно розвиватися. З цього робимо висновок, що практично основним питанням нашого шляху модернізації є рух зліва направо за цією схемою, тобто за схемою Лінгегарта. Ми говоримо про те, що ключові питання – це вирішення питань безпеки. І пересуваючись звідси сюди, ми розуміємо, що практично це є порядок денний розвитку, який не викликає антагонізму ні на Заході, ні на Сході, ні, ну, тобто, по великому рахунку, всім від цього стає краще. Виграють всі. Виграє Луганськ, виграє Львів, виграє Одеса, виграє Дніпропетровськ, виграє Луцьк, Харків, Кіровоград. Тобто, по великому рахунку, це означає, що всі просто отримують кращі умови для того, щоб реалізовувати себе. По великому рахунку, виграє будь-хто. І тут дуже важливий момент полягає в тому, що в Україні немає типової європейської ситуації, коли є одна церква на країну. Ми маємо плюралістичну, практично релігійну ситуацію, і ми маємо 4 основні церкви і багато дрібніших церков. І тут дуже важливий церковний момент, тому що церква є інституцією в Україні, яка має найвищий рівень суспільної довіри, порядка 60%. Ніхто не має подібного рівня довіри, тобто там наступний інститут набагато нижче. Що практично означає, що ми, українці, довіряємо церкві в тому, щоб формулювати ті чи інші дефініції. Але якщо б ми були, наприклад, в Польщі, то це б означало, що ми довіряємо якійсь одній структурі. Наприклад, це би була Римо-католицька церква. В Україні, по великому рахунку, це означає, що є багато церков. Тобто цією довірою користується РПЦ, цією довірою користується УГКЦ, цією довірою користується Київський патріархат, цією довірою, по великому рахунку, користується багато хто. Тому ми в ситуації, коли одні і ті самі терміни отримують дуже багато різних дефініцій і немає домінантної дефініції. Тобто, дам такий приклад, який дуже часто повторюється по всій країні, від заходу до сходу абсолютно однаково. В неділю священники дуже часто говорять про те, що легше верблюду пройти крізь вушко голки, ніж багатому потрапити в Царство Небесне.
в інтерпретації не тієї, яка закладалася, наприклад, яка зараз є тісні, наприклад, соціальній доктрині Римо-католицької церкви, яка говорить про те, що проблема не в тому, що ти багатий, а проблема в тому, що якщо ти не готовий жертвувати. А тут ми маємо типове пострадянське ставлення, що саме багатство є погане. Саме багатство має бути віктимізовано обов'язково. Багатство означає нечесність. Якщо ти бідний, ти чесний, якщо ти багатий, ти нечесний. І це, очевидно, стримує приватну ініціативу, це, очевидно, стримує значну кількість людей, які могли би самостійно зайнятися собою і щось робити, від того, щоб пробувати. Не тому, що вони ходять до церкви, а тому, що вони практично існують в суспільстві, де така позиція є домінантною, а церква має дуже великий вплив на те, яким чином формулюються ці дефініції. От умовна лінія, нульова лінія безпеки в цій схемі, і наша відстань до цієї лінії долається, ну це значний шлях. Тобто, умовно кажучи, якщо ми уявляємо собі, що, вся, що все рухається правильним чином, швидко ми рухаємося і так далі, швидкість оцього пересування не менше одного покоління. Тому якщо говорити про стратегію для країни, то вона приблизно виглядає наступним чином. Нам потрібно вирішити наші безпекові питання від базових безпекових питань. Міліціонер має перетворитися на засіб безпеки, а не на засіб небезпеки. Геополітична безпека, енергетична безпека, персональна безпека доходів, стабільність економіки і так далі, і так далі, і так далі. Всі ці питання. Після того ми вже зможемо собі вирішувати, як ми там захочемо рухатись, вгору, вниз там і так далі. По великому рахунку, зараз консенсус на найближче 1-2 покоління має полягати в тому, що нам потрібно покращення безпеки. Покращення безпеки – це покращення освіти, це покращення медичного забезпечення, це стабільна економіка і так далі, і так далі, і так далі. Тобто безпека в широкому розумінні. Тепер питання, хто є рушієм цих всіх змін? І практично суть нової гри, що змінює країну, полягає в тому, що на відміну від, наприклад, 5-6-7-річної давнини, коли, наприклад, такий social camp був просто неможливий, воно виглядало зовсім інакше все. І було би парадом зовсім інших цінностей. Починає з'являтися середній клас. Це не є повністю сформований середній клас, це не є той середній клас, про який ми говоримо на Заході, це скорше за все ембріон. І в першу чергу ми його бачимо в дуже крупних містах. Ми його бачимо в Києві, ми його бачимо в Львові, ми його бачимо в Дніпропетровську, меншою мірою набагато, ми його бачимо в інших крупних містах, але ми практично його не бачимо в маленьких середніх містах чи в селах. А в Донецьку його нема? В Донецьку, я зараз буду говорити про ці міста, зараз буду пояснювати, що і як відбувається. Тобто найбільше це Київ. Тобто, скажімо так, якщо говорити коректно, то ми б сказали так, що це Київ і решта. Тобто інші крупні міста від Києва суттєво відстають. Львів має трошки фори через те, що у Львові зовсім інша інституційна спадщина, і у Львові немає концентрації ні влади, ні капіталу. І через це серединка є власне природнім тим центром ваги в громаді, і вона визначає правила гри великою мірою. Через це громадським ініціативам у Львові легше пробиватися, ніж, наприклад, в Донецьку. Але в будь-якому випадку ситуація в Києві, і це є ситуація зовсім іншого порядку, ніж ситуація у Львові. Чому важливий середній клас? Середній клас важливий тому, що це є той клас, який в момент досягнення критичної маси визначає правила гри. І як тільки досягається критична маса, це хороше питання, коли вона є. Тобто, чи це 20%, чи це 30%, чи це 50%, чи це 70%. Тобто, ми будемо знати про те, коли які є критична маса, якої є критична маса, тільки коли ми її досягнемо. І це, власне, є проблема прогнозування. Але суть полягає в тому, що в той момент стаються дві речі. Правила середнього класу стають мірилом, стають універсальними і для багатших, і для бідніших. Власник Бентлі буде вимушений користуватися тими самими правилами дорожнього руху, якими користуємося з вами ми. А роботяга з ДВРЗ буде вимушений користуватися дезодорантом перед тим, як сідати в громадський транспорт, тому що інакше буде громадський осуд, який для нього буде важливий. І практично це означає, що ці поява цих норм в суспільстві буде реальним геймченджером, який зміниться все. Коротка картинка з досліджень рівня доходу GFK, я переломний 10-11 рік. Дивіться, що відбувається. Тут дуже важливо розуміти наступну річ. Середній клас – це не є доходи. От якщо ми дивимося по доходах,
то серединка вимивається зараз. Зменшується кількість, тут майже стабільна є кількість тих, хто найбагатший, але зменшується кількість тих, хто в серединці, і збільшується кількість бідних. Те, що ми бачимо. А дивіться, середній клас не доходить, це свідомість. І от те, що, наприклад, розказують зараз перші, хто це побачили, це, звичайно, ті, хто займалися соціологи, які займалися маркетингом, бо на відміну від політичних соціологів, їх цікавить мотив, який стоїть за прийняттям рішень. Політичні соціологи переважно мають справу з достатньо обмеженими клієнтами, які не ставлять складних запитань. Маркетинг не ставить складні запитання, і то, що ми побачили, що якщо раніше, наприклад, на бензозаправках, а це означає вибір цієї водії, а вони більш, знову ж таки, схильні відображати середній клас, якщо, наприклад, ще в 9-10 році плюс-мінус 10-15 копійок до вартості літра бензину мали шалене значення стосовно волатильності переходу клієнта з одної заправки на іншу, то з 10-го, 11-го, 12-го року ми вже бачимо, що таку саму роль відіграє частота туалету. Таку саму роль відіграє ставлення, якість сервісу і так далі. Іншими словами, з'явилося, щось змінилося в тих самих фізичних особах, щось змінилося з їхнім набором цінностей. І коли ми говоримо про набір цінностей, ми спробували його вирахувати, і це практично є три речі. Це є більше, ніж в середньому гідності, більше відповідальності і більше раціональності, тобто більше спроможності обґрунтовувати, а не відчувати. Це є три речі, які стосуються розуміння того, чим є середній клас в Україні і в що він, власне, буде перетворюватися. Подібний процес руху зліва направо і подібний процес поєднання інтересів традиціоналістів і лібералів відбувався в Туреччині зовсім донедавна. Практично цей процес був перерваний турецьким Майданом, їхнім Таксімом. І дуже важлива річ полягає в тому, що турецькі традиціоналісти спробували використовувати демократію як інструмент замість прийняття демократії як цінності. І в тому сенсі дуже важливо, що ми в Україні не допустили цієї помилки, тобто в великому рахунку це означає, що якими б ми не були, які б ми не мали різні погляди, різні позиції, ми мусимо погоджуватись на тому, що краще між собою домовлятися, ніж намагатися постійно подавити інакшість. Тобто замість того, щоб давити інакшість, потрібно шукати консенсус. Найбільшими осередками, звідки будуть виходити ці всі зміни, найбільш динамічною частиною суспільних процесів, економічних процесів, звичайно, є міста. І тому дивимося в першу чергу на міста, дивимося в першу чергу на крупні міста. Це, власне, ті місця, де утворюється середній клас, це ті місця, де дуже сильно змінився побут, це ті місця, де дуже сильно змінилося ставлення до життя, де, власне, найбільша міграція цінностей, яку ми бачимо, яку виникає, власне, в містах. Я вам хочу показати картину по трьох містах, які я обрав. Їх, насправді, досліджено не так багато. От дослідження 2007 року робило GFK, це місто Львів. Населення міста складається з 5 різних груп. Маємо 2 групи пенсіонерів. Вони разом мають 42%. Щоб ми не сумнівалися, вони виграють будь-які вибори. А маємо групу підприємливих. Вгадайте, хто є найбільшим представником для підприємливих? Хто найбільший представець для підприємливих? Бюджет. Держава, так. Це тут дуже багато корупції. І маємо традиціоналістів. Їх є приблизно вони однаково розподілені в усіх вікових групах Львові. Маємо так само постмодерністів. Ті люди, які живучи в Львові, наприклад, не мають галицької свідомості. Їх 13%, вони дуже продуктивні, але в той самий час вони більш гедоністично направлені. Чому я показую ці всі речі? Це розмаїття цінностей, які є всередині одного міста. Якщо є щось таке, що ми хочемо побачити в стратегії, в наших українських умовах, коли ми скорше належимо до південно-європейського дискурсу, ніж до східно-європейського, іншими словами, що це означає? Не може хтось один взяти і сказати, я так хочу, а ви всі мусите з цим змиритися. Це означає, що вони всі мають домовитися. І тоді стоїть питання, а на чому вони всі можуть домовитися? У випадку Львова цей процес пішов достатньо активно і достатньо добре, і є одна річ, на якій вони всі погоджуються. Вони всі вважають, що освіта – це добре.
Тому львівська стратегія, стратегія міста, як міста, яке інвестує в освіту. А вибори перетворюються на опитування політичних сил. А ну народ, хто краще це зможе зробити? А ну покажіть, хто спроможніший. В результаті вся система починає працювати. Ось друге місто, Дніпропетровськ. Дуже цікаве тим, що є дві протосередньокласові групи. Одна група більш підприємливих людей, одна група менш підприємливих людей, які становлять оцей так званий офісний клас. Але є величезна особливість в вигляді того, що 54% населення – це є пролетаріати. Це є продукт індустріалізації. І відповідно це означає, що яка б не була просунутість тут, вона мусить постійно вступати в коаліцію, домовлятися або з ностальгетиками, яким потрібен Радянський Союз, і велич, яку мав Дніпропетровськ в Радянському Союзі, або з робітниками. І знову ж таки, тоді питання, а що є дніпропетровським консенсусом? От Дніпропетровську тривала довший час, працювала експертна група, яка намагалася стратегію для Дніпропетровська створити, і вона не змогла дійти до результату. Тобто вона розпалася перед тим, як почалася сутнісна дискусія. Дніпропетровськ поки що рухається в усіх напрямках. Якщо перефразовувати Льюіса Керрола з «Аліса в країні див», if you don't know where you're going, every road takes you there. Ось Одеса. Картина насправді подібніша до Львова, ніж до Дніпропетровська. І ми маємо так само гедоністів. Ну, у Львові вони називаються постмодерністами, але вони насправді дуже подібна група. Ця більш гламурна. Цілеспрямованих. Ті, хто точно знає, що їм треба, і вони до цього дійдуть. Індивідуалістів, які дуже самоцентричні. Традиціоналісти, яких, зверніть увагу, їх менше, ніж в інших містах. І так звані прості люди, так, які є дуже співзвучні з групою робітників в Дніпропетровську, але таких немає в Львові. Знову ж таки, питання до Одеси. Що є консенсусом? Відповіді немає, тому що в Одесі немає експертних груп, які би працювали над майбутнім для міста. І відповідно така відповідь переважно з'являється через 3-4 роки після того, як експертна група запускає свою роботу, тому що достатньо великий обсяг чинників і контекстів, які треба враховувати. Ключові питання. На чому ми всі погоджуємося? Чому? Дивіться, в умовах нашого дискурсу, цього південно-європейського дискурсу, продуктивно працює тільки win-win. Не працює ситуація, коли одна група подавляє іншу. Тому треба або доходити до того, коли ми маємо свій консенсус. Практично, що означає win-win? Це означає, що всі сторони за. Тобто потрібно будувати консенсус між усіма. А це означає, що кожен має мати можливість висловитися, донести свою думку. Друге, як артикулювати оті конструктивні речі, які ми знаходимо, іншими словами, як їх поставити на порядок денний, бо це буде визначати ефективність. І третя річ – це як забезпечити постійний процес розвитку, як забезпечити постійну дискусію, постійне стратегування – це практично питання сталості, чи того, що англійською мовою називається sustainability. Малі міста так само рухаються в Україні в цю сторону, і ці процеси насправді неймовірно цікаві. Оце є засідання, яке буквально минулого тижня було в Яремчі. Взяв його сьогодні з Фейсбуку, от їхній веб-сайт яремче2025.org.ua. Таких міст, як Яремче, в країні десь майже 100. То це насправді достатньо важливо, тому що громада включається в те, щоб попробувати зрозуміти, куди ми хочемо рухатися. І подібні процеси ми бачимо в інших малих містах. І тепер найцікавіше цього всього. З того, що ми бачимо, кожне місто, коли ми занурюємося в дослідження його цінностей, інтерпретації по Одесі і по інших містах робилися кількома соціологічними компаніями. По великому рахунку має якусь домінантну цінність, яку виносить назовні. У Львові це буде комфортна якість життя. В Дніпропетровську це буде амбітність і далекоглядність. В Одесі це буде опортунізм і швидкість прийняття рішень. Місто, де деньги вперед, так? То як хочете, але гроші вперед. Так? Донецьк. Це буде дія. І тепер практично те, що ми з чим маємо справу, це те, що Україна нагадує бар, в якому є всі хороші інгредієнти, але бракує вправного бармена, який може з цього робити коктейль. Який може готувати то, що може користуватися попитом далі в світі. Тобто, по великому рахунку, це означає, що
Київ є дуже цікавою платформою. Ми зрозуміли це, коли почали досліджувати азійські країни. Зрозуміли, що немає в колишньому Радянському Союзі столиць з дуже м'якою ідентичністю. Переважно столиця буде мати дуже жорстку свою таку помітну ідентичність, за винятком Мінська, який не досліджений, зрозуміли причин, але і Тбілісі, і Ташкент, і Москва, і Алмати, вони всі мають свою дуже чітку ідентичність. Київ в тому сенсі дуже м'який. Київ більш платформове місто. І в тому сенсі Київ є ідеальним посередником, який може примирювати і який може узгоджувати розбіжності, які є між кожним з цих центрів. Тобто, по великому рахунку, якщо говорити серйозно, ми маємо всі складові для успіху. Питання полягає в тому, чи ми можемо пройти цей шлях. Чи ми можемо утвердитись в тому, що кожен з нас має те, що важливе, що ми вміємо цим користуватися, і що ми можемо це вносити, і що хтось може це змішувати і виносити в синергію. Будь-яка стратегія складається, дефініція, якою я користуюсь, це дефініція Майкла Портера. Це є три запитання. Два прості, одне дуже складне. Перше питання, що робити, на нього переважно легко дати відповідь. Друге питання. Чекайте. Ви хочете стати по мене? Ні, не хочете, то дослухайте до кінця. Друге питання, що не робити? І третє запитання, це питання, яке є найскладнішим, це є в чому синергія. Поясню, що це означає. Ваша стратегія буде ефективною тоді, коли певний набір дій, в який ви можете завжди вкласти тільки обмежену енергію, дасть вам більшу кількість результатів, ніж сума цієї енергії. І практично це означає, що гра з нульової суми, де ваша перемога – це чиясь поразка, не працює. Бо в кінцевому результаті по сумі маємо нуль. Тобто потрібно шукати рішень, де ваш внесок і ще чийсь внесок приносять до того, що сума стає більшою, ніж складові ваших внесків. Тобто практично це є питання до синергії. Попробую переформулювати, що це означає в українських умовах. Стало питання, що робити, а ніхто виноват. От ваш Білінський, тут з'явився. Друге питання. Зміст, а потім форма. Ми сьогодні мали прекрасну, дуже цікаву, дуже натхненну доповідь колеги з Росії, який розповідав про те, яким чином робити брендінг в російських містах. І зверніть увагу, що одна з речей, яка там була, це практично всі питання, про які ми говорили, це питання форми, це питання проєкту. Немає змістовних питань, тому що не можна змістовні питання виносити, бо за це сильно дають по пальцях. В Україні ми існуємо в зовсім іншому інституційному полі, по великому рахунку в Україні можна ставити жорсткі питання. Друге питання – сталість у підходах. Чи ми можемо бути достатньо послідовними? Пам'ятаємо, що у нас короткий горизонт планування, мусимо його розширювати. Іншими словами, чи ми можемо виходити з підходами, які будуть актуальні через 5 років, через 10, через 15, через 20, чи ми можемо думати про дальший горизонт планування, бо тоді все стає набагато ефективніше. Освіченість і розумність. Знову ж таки, чинник, якого нам бракує, тим більше, що тут в Україні маємо ще одну особливість, ще одну складність. Нам здається, що ми освічені, при тому, що ні один з наших університетів не входить в 1000 кращих за жодним показником. Ми є в ілюзії поінформованості, при тому, що ми споживаємо вторинні медіа. Гармонійність. Те, про що ми з вами говорили. Не рішення за чийсь рахунок, а рішення, при якому виграють всі. В наших умовах рішення за чийсь рахунок означає протистояння, втрату безпеки, регрес, демотивацію. Відкритість, незагроження, нестворення загрози комусь і розмаїття. І це так само важливий чинник для України. Особливо для тих, хто намагається побачити Україну як прояв якоїсь гомогенності, не може така країна з такою історією бути гомогенною. Для того треба тоді сказати, що ми тоді визнаємо тільки ту частину країни правильною, яка там, умовно кажучи, була там частиною там православного чи російського дискурсу, чи ту, яка була частиною там, наприклад, дискурсу австрійського, центральноєвропейського і так далі. Нагадаю, що Первомайськ свого часу був кордоном трьох імперій – російської, Османської і Австрійської. І пізнання себе, тобто спроможність, остання річ, яка дуже важлива, це розуміння себе. Ці речі, про які я зараз розказую, є абсолютно нові. Вони
Вони виходять на лоскутках невеликих знань, які ми тільки потрошки починаємо про себе збирати, аналізувати і переоцінювати. Я допускаю, що пройде 2-3 роки, і частина тих тез, які я зараз говорю, будуть скориговані, будуть трошки зміщені, будуть десь з'являться якісь поправки, десь якісь але, десь в інших місцях будуть стояти коми, в інших місцях будуть стояти крапки. Якщо ми говоримо про, наприклад, американське чи британське суспільство, чи французьке і так далі, вони пройшли цей шлях в 50-60-х роках. Вони зрозуміли самі для себе, вони себе пізнали, вони себе знають. Відповідно, вони знають, на що вони спроможні, на що вони не спроможні, вони знають, що вони можуть, що вони не можуть, вони розуміють, які є переваги і обмеження в їхньому розвитку. Ми далі, в результаті, не знаючи, ким ми є насправді, будуємо дуже часто перед собою стан нереалістичні всі. І це все. Вопрос. Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, а є у вас якийсь футуристичний проєкт для України, тому що ми живемо в високій степені неопределеності. Є у вас якийсь футуристичний проєкт? Я не дуже вірю в футуризм, тобто я більше вірю в стратегічне планування. Є несторівська група, є насправді кілька груп в Україні, які цим займаються, експертних груп. І одна з речей, яка є крута в Україні, це те, що на відміну від багатьох інших пострадянських країн, по великому рахунку, я б сказав так, Україна і Росія – це єдині дві країни, де є сильна внутрішня експертиза. В Україні є достатньо експертизи, принаймні її вистачає на те, щоб існували в такій здоровій інтелектуальній конкуренції між собою кілька експертних груп. Група, до якої я належу, називається Несторівська група. Вона існує 2 роки, вона займається баченням візією для країни. От, по великому рахунку, оцей слайд, який я вам показав, є консенсусом, який існує в Несторівській групі, про те, що безпекові питання – це те, що нам треба вирішити. Ну, іншими словами, на наступні 20-30 років ми маємо подійти. Якщо ми хочемо бачити свою країну кращою сьогодні, ніж вчора, а завтра, ніж сьогодні. Для вас це безпека? Це оцей дискурс, який я тут. Я думаю, що ви не ответили на вопрос. Да, це і безпековий дискурс.